Квести, ігри, майстер-класи. У місті щасливих дітей є де розгулятися дитячій творчості. Тут понад 30 локацій, де діти можуть навчитися гончарству, миловарінню, ознайомитися та самому спробувати конструювати робототехніку. До всього тут розмістилася ще й своєрідна хімічна лабораторія. Знімай і отак змішай. Все забирай, забирай. Свої здібності діти розвивають в локації арт-терапії. В улюбленій пісочниці малеча створює власний світ. Ми граємося з дітками, створюємо різні чарівні світи і таким чином розвиваємо їхні здібності, досліджуємо їх. Діти дуже в захваті, зацікавлені і взагалі атмосфера сьогоднішнього дня – це просто щось неймовірне. Надзвичайно круто, що таке відбувається в нас в місті, тим більше ці всі майстер-класи безкоштовні. А вже в іншій навчаються складати місто. Ми говоримо про те, що таке місто. Місто – це не тільки будинки, не тільки вулиці, це і люди. Люди і стосунки між людьми. Так? Місто – це місце, де зустрічаються люди, вступають в якісь певні стосунки. Це якась певна інфраструктура, яка створена для людей. І от зараз ми малюємо портрети, а потім будемо створювати власне місто, з чого складається місто людей. Наразі в Ужгороді саме дитячих свят бракує, тому батьки задоволені, що їх малеча весело проводить час, але водночас чомусь навчається. Дитячих локацій саме природного типу якраз не вистачає. Свят зараз якийсь, ми бачимо такий більший бум, дуже багато різних аніматорських програм, але якщо слідувати принципу, що дитина має просто мати середовище і розвиватись, то якраз цих просторів, на жаль, не вистачає. Сьогодні дійсно хороше свято, організатори постаралися, тому що мало робиться для дітей, а таке родинне велике свято, де можуть всі діти, батьки прийти і безкоштовно спробувати себе в різних локаціях, дуже цікаво. Адже ми не знаємо, до чого дитина схильна. А попробувавши в одній локації, другій, поліпивши вареники, помалювавши, погравши, щось зробивши своїми руками, ми вже бачимо, що дитині подобається. У місті щасливих дітей також допомагають дітям знаходити спільну мову між собою. Особливо здорових дітей із дітьми з особливими потребами. Що наша мета – стерти той невидимий бар'єр, який існує між здоровими дітками і дітками з особливими потребами, для того, щоб вони могли комунікувати. І от саме тут ми показуємо те, що це можливо. На спортивній локації, де передбачені естафети і різні активності, якраз вони продумані таким чином, що це демонструють. Так само наші майстер-класи відкриті для такої діяльності. А охороняє гостей у місті дитячий патруль. Не обійшлося на форум-фестивалі і без благодійності. Усі зібрані сьогодні кошти будуть передані на лікування онкохворої маленької Ужгородки Катрусі Лісовець.